Липень почався зі штормового попередження. За інформацією Укргідрометцентру, в Одеській області очікують негоду. Синоптики кажуть, що можливі сильні опади. 1 липня в Одесі прогнозують грозу, град та вітер, який досягатиме 15 метрів на секунду. Такі погодні умови вважаються небезпечними, тому оголосили штормове попередження. У гідрометцентрі кажуть, що надмірні опади очікуються до кінця поточного тижня та навіть на початку наступного.